Бори. Дивіться, просто Путін сказав, що я буду домовлятися вже з новою українською владою. Ну, сказав. І що? З ким він готовий домовлятися? Я не знаю, що вкладає в це Путін, але я вам скажу те, що вкладають інші зарубіжні партнери. От, і сьогодні спілкувався з американцями і з іншими. Це загальна позиція, не путінська позиція. Тому що от план реінтеграції цих територій, які нині окуповані, він передбачає там наведення порядку, відновлення юридичних правочинів, 1 600 000 виштовхнули, що там і хто як продав, приведення в порядок роззброєння, екології в порядок. Там розмінування одне. Розмінування це буде років 4, 4? плюс-мінус. 20 взагалі. Я сказав, це мінімально. Це питання зусиль. Але оскільки на цьому шляху треба буде приймати певні узгоджені рішення на рівні Організації Об'єднаних Націй, на рівні інших держав, на рівні України, то в разі реалізації цього плану учасники, мене Путін менше цікавить, мене цікавлять інші, які солідарно з нами, вони повинні бути переконані, що українська частина зробить свою частину справи, а не кине, як завжди, підпише, а потім не виконає, підпише, не виконає. Гіпотетично, пане Анатолію. Тому хочуть мати прогнозовану владу, яка тримає слово. Оце чітко. Гіпотетично. Ви стаєте президентом, гіпотетично зараз. Ви вважаєте, з Путіним можна домовитися? З Путіним? Ні. З Путіним домовитися неможливо один на один. Але коли сидять за столом учасники, які мають механізми впливу на Путіна, на його ближче оточення, на Росію в різних сферах, на порядок більше, ніж Україна, які фіксують ці домовленості, не говорить президент України з президентом Росії отак, а потім виходять і кожен по-своєму це все розуміє, тлумачить. А отак, от як домовилися. І потім, якщо не виконується, то є механізм впливу, оце реалістично. А один на один ви поїхали б до Путіна, чи не знаю, Порошенко, будь-хто. Я якраз вважаю, що треба бути жорсткішим. Я просто кажу, що будь-яка розмова з Путіним безперспективна один на один. Меркель пробувала. Меркель, яка в принципі психологічно була схильна до спілкування з ним. Німецька мова, і знають, і так далі. Вона вискакувала шпарена звідти і не могла слова сказати, тому що він то нормально говорить, або тут же переходить в астрал, їх там нет, оружие в супермаркеті і так далі. Тобто один на один вирішить цю проблему, щоб ні в кого не було ілюзій, хто зараз нас слухає. Що, мовляв, виберуть якогось президента, і він чи вона поїде, і швиденько все отак от буде. Такого не буде. Будь-хто, з України, так. З Путіним це можна тільки здати Україну. З Путіним один на один абсолютно привіт. Це можна говорити тільки умови капітуляції. Все, крапка.